І сьогодні до нас до студії завітають чудові гості. Дніпровський гурт «Дестерс» презентує відео на пісню «Життя летить». Тож давайте знайомитися. Роман Денис Черечичі та Віталій Куймов, учасники «Дестерс». Доброго вам ранку. Доброго ранку. Ну, сьогодні, раз ми вже говоримо про підготовку до 14 лютого, говоримо про кохання. У нас є рубрика «Підлянка від ведучих», у яких ми у наших гостей дізнаємося якісь цікаві факти або якісь цікаві питання. Перед вами 5 питань стосовно кохання, стосовно 14 лютого. Тож ми просимо взяти, придати, так, по одному питанню і будемо чесно та правдиво. Так, беріть і подавайте, так, звісно. Чесно та правдиво нам розказувати та відповідати на ці питання. Що там розказувати? Скоро почнемо. Ми не такі прям експерти любові. Ну, ми зараз дізнаємося. Ваше ставлення до Дня закоханих. Чи святкуєте його? Якщо так, то як зазвичай святкуєте? Як творчі люди, мабуть, все ж таки кохання дуже важливо в вашому житті. Так. Ну, моє ставлення дуже позитивне. Я люблю це свято. В мене є кохана людина, і ми разом в цей день завжди проводимо час якось особливо. Даруємо один одному подарунки, стараємось якось романтично провести вечір. До речі, як готуєте подарунки? Заздалегідь чи все ж таки в останню хвилину? Ну, чи як виходить? Ну, в принципі, це можна сказати в останню хвилину, тому що є люди, які там за місяць щось готуються, думають, а в мене зазвичай з цим проблемки. Але все ж таки воно важливо для вас, так. І важливо також робити подарунки вашій другій половинці. Ну що, йдемо далі. Питання. На вашу думку, яке місце займає у житті людини кохання, любов? Ну, я думаю, для людини це взагалі, ну, number one. Ну, це те, що нас, я так думаю, відрізняє від тварин і просто від якогось створіння, да? Що в нас є кохання, в нас є почуття, в нас є душа. Ну, і це все. Ну, я думаю, номер один в нашому житті повинно бути. Що стосовно вас? Скажіть, будь ласка, Віталій, що у вас там за питання? На вашу думку, чи потрібно нагадувати коханій людині про свої почуття? Як часто варто це робити? Так, неможливо. Можливо, не 14 лютого, а взагалі впродовж усього року. Чи потрібно це робити, чи ні? Ну, я гадаю, що потрібно, але це не те, що потрібно робити тільки словами. Тобто можна про свої почуття нагадувати якимось діями, дарувати якісь сюрпризи, просто піклуватися про свою кохану людину, там, давати їй те, що їй потрібно. І це буде найкраще нагадування своїх почуттів. Да, висловлювати свою любов саме вчинками, а не просто так, словами. Звісно. Ну і ви сьогодні також до нас прийшли із прем'єрою свого кліпу на пісню «Життя летить». Як взагалі народжувалася ця пісня? В спільній творчості, на репетиціях. Ну, текст написав я, а з хлопцями вже шліфували, створювали. Музику, так. Пробували і ось вийшло. Да. Взагалі, скільки тривали зйомки, які локації були, які ми побачимо, до речі, так, локації? І чи були, можливо, якісь суперечки впродовж того часу, як ви створювали цей кліп? Ну, спочатку просто взагалі була інша ідея. Їх було три. Їх було три. Ми думали, збиралися, брейнсторм, там всі речі. І, ну, потім вирішили зупинитися на цьому. І залишити ті ідеї на інші пісні. У нас ще багато ідей, тепер треба їх реалізовувати. Ви обрали саме цю локацію, тому що, це пляж Воронцова, чи як він зараз називається по-іншому? Мануїлівський. Да, Мануїлівський. І, ну, це саме те місце, де ми з братом, ну, часто проводили, ну, час влітку, да, і, ну, в дитинстві взагалі. І, ну, це таке наше одне з улюблених місць. Ось. Ну і дуже живописне таке. Наразі скільки учасників у гурт зараз у вас? І чи всі приймали участь у зйомках? Ну, у нас тікучка така в цьому році, а в минулому році була. Ну, якби гітарист був, а потім пішов. Але, ну, в принципі, от зараз четвірка, яка стабільно була. Ну, і зараз в цьому році і залишається. Майже як Бітлз. Так.
Ну, тоді у нас є чудова нагода саме зараз познайомитися з вашою відеороботою у нас та наших телеглядачів та проглянути, що ж таке «Життя летить». Прямо зараз. Чекаємо, ми мріями в небі літаємо і хочемо жити, як в фільмі, що зняв Голлівуд. Та кожну хвилину втрачаємо, зі страхом знов засинаємо, коли в наше небо взлетить феєричний салют. Знов і знов життя. Сьогодні помічаю, і всі порівняння, як пісок, я буду кращим кожен крок. Життя летить, тримаю, сьогодні помічаю, не всі нагороди ще в скоку, та вже не там, де вчора був. Багато дверей пропускаємо, лякаємось, не відкриваємо, і просто пливемо, живемо нормально, як всі. Ми правильну відповідь знаємо, та вічно так не вчиняємо. Прихати навчили, що чомусь ми найкраще собі. Знов і знов життя летить, тримаю, сьогодні помічаю, і всі порівняння, як пісок, я буду кращим кожен крок. Життя летить, тримаю, сьогодні помічаю, не всі нагороди ще в стопу, та вже не там, де вчора. Та вже не там, де вчора. Не там, де вчора. Та вже не там, де вчора. Не там, де вчора. Кращим кожен крок. Життя летить, тримаю, сьогодні помічаю, не всі нагороди ще в скопу, та вже не там, де вчора. Ще не там, де вчора. Я вже не там, де вчора був. Вітаємо вас з прем'єрою. Дійсно, неймовірний кліп, дуже сподобався. Я, коли його проглядала, в мене з'явилося одразу питання до Віталія. Взагалі не змерзли, тому що хлопці ви хоч якось одягнуті, але ви були дуже легко одягнуті. Ну, було холодно. Буду відвертим, було холодно. Я не знаю. Скільки часу знаходилися? Декілька годин ми там знаходилися. І коли ми планували, за прогнозом погоди, планувалось, що тепліше буде. А ми приїхали, було холодно, був вітер з річки, і було дуже холодно. Віталій купив нову сорочку і дуже хотів, щоб саме вона була в кліпі. То він чекав, що ми будемо знімати влітку, а ми трошки затягнули. Ну і допоміг ще мій чайок. Так, і кохана людина, яка була поруч, Любов Грієв. Зіграла.
Ну, мені також особливо сподобались локації в цьому кліпі, тому що часто я там не впізнавав наше місто. Виявляється, у нас можна знімати такі кліпи, що їх можна переплутати, можливо, з якимись західними кліпами, з якимись американськими, європейськими, тому що дійсно наше місто виявляється... Є чим пишатися. Так, ну розкажіть взагалі, хто ж мав перше оцінити змогу вашу відеороботу, які почули відгуки? Ну, перший був, напевно, і оператор наш, і ну, наші, знову ж таки, кохані люди, яким ми, ну, такий закритий показ. Мій син також, дворічний. Які емоції визвав у сина кліп, коли побачив тата? Не знав, що робити, побачив тата. Тата і там, і тут, так? Я думаю, йому сподобалось. Що стосовно ось ваших других половинок, що вони сказали, як відреагували на кліп? Ну, вони ж такі, можна сказати, необ'єктивні, вони завжди скажуть, що класно, але ми їм віримо. В принципі, іноді вони кажуть, що можна щось десь краще зробити, але тут, ну, в принципі... Ні, ну, нам від них треба, що, ну, почути, що це крутий кліп, тому що... Те, що погано, ми і так знаємо. Ну так, ми знайдемо. Ну і круто, що якщо все буде погано, вони будуть тими людьми, які будуть казати, що все добре, і будуть надихати нас далі творити щось прекрасне. Ну так. Важливо відчути просто підтримку. Так, ну і якраз так. Про подальші плани і хочеться запитати після цього кліпу, чи плануєте далі знімати, можливо, наступний кліп? Замислюєтесь, можливо, вже у вас є щось така, якась ідея, яку будете втілювати? Ну так, ідеї є. Тепер ну, справа в реалізації, в тому, щоб ну, всім об'єднуватись, тому що ну, насправді дуже багато сил і тому, щоб придумати і реалізувати, зняти, змонтувати, а потім ще більше сил, щоб це розповсюдити по. Ну, щоб це не дві людини побачило. Ну так. Цю роботу. А взагалі, як відбувається цей відбір саме пісні, на яку буде зніматися кліп? Як саме обираєте? Можливо, не знаю, вона найбільше подобається, або, можливо, якісь більше емоції саме ви відчуваєте, коли виконуєте. Як обирається саме така пісня? Зараз от такі тенденції, ну, як ми бачимо, що кожна ну, пісня, вона якось підтримується кліпом. Ну, і зараз ну, все частіше не випускають альбоми, а частіше випускають сингл і до нього кліп. Ну, ми теж так хочемо, але, ну, просто, як буде вистачати сил та коштів, ось, і, ну, зараз ми плануємо два сингли випустити, ну, вже над ними працюємо, ну, і, я думаю, будуть і, на один з них точно треба знімати кліп. Дуже вам дякуємо. Ми хочемо нагадати, що до нас до сьогодні до студії завітали дніпровський гурт «Дестерс», а саме Роман та Денис Черечечі, Віталій Куїма, учасники цього гурту. Дуже вам дякуємо за презентацію кліпу, ось за такий невеличкий подарунок до Дня всіх закоханих. Дякую вам.